тут пішло 650 кілограм дюраля. 650 кіло. Значить, це заднє колесо було зроблено з заготовки 110 кілограм, залишилось 6 кілограм 800 грам. Концепція мотор колес. Мотор 300 кВт в піті. Так, мотор 300 кВт. Тут у нас знаходиться 90 кілограм літіонної батареї. Фактично підняли за 2 місяці. Такі проекти робляться роками. База у нього дільніша зроблена, тому що курсова устойчивість не більше була. І плюс ще, я ж не маленький, заховатися не можу. Двигун робився індивідуально. Він робився не в Україні. Сподіваюся, що ми до зими зробимо свій двигун український. Хедмейд. Все робилося під цілі задачі. Тобто це мотоцикл, який не пристосований до доріг загального користування. Дуже багато інноваційних технологій, які можна приміняти в народному хозяйстві. І сподіваюся, що після поневіря ми попробуємо більш маркетний хід якийсь, щоб виживати постійно. Це все дорого. Хотілося ще під цим вектором, я так би сказав, під цим вектором, щоб наш жовто-синій прапор підняв. 215 міль. Рекорд стоїть на сьогодні. Попробуємо його побити. Я попробую зробити два класи в цьому році. Це буде і Омега, і АПС Омега. Андрюха, потім смотри, що зробимо. Я зараз приїдемо сюди, я услышав, і стоїмо, да? Оператор один слазить, другий садиться. Так, я зрозумів. А давайте збоку, зможете зайти? Поїхали. Зараз ми їздили на 1/4 потужності його. Оцей заїзд, це була 1/4. Перший виїзд, попробуємо. Перший виїзд, зараз скільки ми робимо? Половину? Половину, так. Да. Половину, потім можна буде. Ну тут вже мене більше не буде. Половина це буде вже скоро з 280. Все повністю власної розробки, тільки за винятком самого мотора. Такі тягові інвертори, я думаю, що мають рекордні масогабаритні показники. Аналогічний інвертор, який використовується в тролейбусі, це велика шафа. Тобто ми його засунули в маленький бокс. От, звісно, водій має рідинне охолодження. І планується його використовувати з різними типами двигунів. Ця платформа є універсальним, в залежності від поставленого на нього програмного забезпечення, можна працювати як з синхронними двигунами, з постійними магнітами, так і з асинхронними двигунами. В Україні є різні розробки, які робляться, але саме такого, як ми робимо, такого немає. Приємне відчуття, тому що мотоцикл робився, одночасно робився 4 місця. Все використовувалося тут електронна частина максимально українська. У нас все з підтекстом, ти знаєш. У нас, якщо Дакар, то це українська машина, якщо Бонавіль, це український мотоцикл. Трошки позитиву сьогодні і хочемо представити Україну на світовій арені ще під цим кутом. Підняти наш жовто-синій ще раз. Та внести до залу славу Бонавіля. Щоб знали, що Україна це не тільки там щось таке, а все. І ще отаке. От. Ми плануємо їхати знову до Бонневіля. Самі заїзди будуть з 10 по 16 серпня. Вболівайте за Україну, вболівайте за нас. Дякую.